Після тривалої перерви депутати розглянули більше 60 питань, схвалили рішення необхідне для придбання присувної екологічної лабораторії. Також на сесії внесли зміни в міську програму охорони здоров'я. Видатки на купівлю медичного обладнання збільшили на 5 мільйонів гривень. Додаткових 11,5 мільйонів було виділено на реконструкцію та ремонти будівель сфери освіти. Ухвалили рішення щодо виділення коштів на придбання 12 трамваїв, які раніше експлуатували у країнах Євросоюзу. Вартість одного вагона після переобладнання складе майже 2,5 мільйони гривень.